Шановні колеги, депутати, я абсолютно впевнений, що в більшості з вас вдома стоять бойлери, і у вас немає проблеми відсутності гарячої води. На відміну від мільйонів українських громадян, жителів великих міст, які тижнями сидять без води, гарячої води. Вранці діти йдуть у школу, і батьки думають, як покупати свою дитину. І вигадують українцям історії, що це, мовляв, планове технологічне обстеження мереж, і внаслідок цього гарячої води немає місяцями і не буде. У Чернігові, в Рівному, у Львові, у Києві, у Прилуках і в багатьох інших містах нашої країни. А насправді люди, мешканці міст, стали жертвами політики влади. Тому що гарячої води в кранах українців немає не через міфічні обстеження мереж, а через банальну причину. З 1 травня «Нафтогаз» підняв вартість газу для підприємств «Теплокомуненерго» на 15%. І сьогодні підприємства «Теплокомуненерго» платять за газ 11 300 гривень за 1000 кубів. А крім того, Кабінет міністрів прийняв постанову, щоб з 1 травня рівень розрахунків підприємств «Теплокомуненерго» із «Нафтогазом» був не нижче 90%, а до цього було 78%. І виникла патова ситуація. У громадян немає можливості заплатити за надані послуги, в «Теплокомуненерго» немає можливості розрахуватися за газ із «Нафтогазом». «Нафтогаз» відключає газ, наслідок цього в кранах українців холодна вода. От і вся арифметика, чому люди сидять без теплої води. Як вирішити цю проблему? Перше. Кабінет міністрів має скасувати своє рішення про збільшення до 90% рівень розрахунків підприємств «Теплокомуненерго» з «Нафтогазом». Друге. «Нафтогаз» має скасувати своє рішення про підвищення цін на газ для підприємств «Теплокомуненерго» і для громадян. Тому що вони вішають лапшу на вуха і розказують, що ціни на газ для громадян знизили на 30 копійок, а для підприємств «Теплокомуненерго» підняли. І знову, тільки вже з іншого боку, залазять в кишені до українців, тому що кожен українець має платити ці непомірні тарифи. Ми вимагаємо від антикорупційних органів також негайно вжити заходів, щоб вернути 1,5 мільярда гривень премії, які керівництво «Нафтогазу», голова «Нафтогазу» Коболєв і компанія виплатили собі і вивели в офшори до своїх родичів, залізши в кишеню до кожного українця. Ми вимагаємо від уряду скасувати несправедливі рішення про підвищення цін на газ. Інаугурація новообраного президента має відбутися якнайшвидше, не затягувати цю інаугурацію. І перший свій указ... 30 секунд завершити. І перший свій указ Зеленський має видати, відповідно до Конституції, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, досить грабити людей. І не треба казати, що це не повноваження президента. І перегляд меморандуму з МВФ, і скасування рішення уряду – це все повноваження президента. Користайтесь, дайте можливість Зеленському керувати і показати, хто є хто. Шановні колеги, всі фракції взяли слово.